Куп'янський напрямок. На жаль, є дані про те, що ворог зайшов до Сеньківки на першій ось вулиці з північного заходу Сеньківки. Тут, власне, є незначні просування, є дуже інтенсивні бої. Це те, що по Куп'янщині, це те, по що тих ресурсах, які росіяни мали, є доволі в значній кількості на цьому напрямку. По інших куп'янсько-сватівських рубежах більш-менш стабільна ситуація. Дуже складно зараз на Лиманському фронті, триває ось цей тиск 25-ї, коли не помиляюся, російської дальньовосточної армії. Вони, власне, тиснуть на Терни і нижче до Торського. Ось 21-ша 63-я бригада, 21-ша вища, 63-я нижче, південніше, вони отримують ці пекельно складні рубежі, от просто пекельно складні. Тут зустрічна така ситуація відбувається. Десь росіяни мають просування, десь наші бійці отримують позицію. Тут можете побачити, що за останній час на мапі Deep State в цьому районі Ямполівки, на схід від Ямполівки, відбулося розширення сірої зони. Натомість бік Тернів, учора з'являлося відео з незначним просуванням росіян, але все це такі, направду, зустрічні бої, які доводиться стримувати, ну просто тут неймовірно шалений тиск чиниться на наші підрозділи, як і у Білогорівці. І от про Білогорівку я на ній зупинюся більш детально, розповім просто таку, в якійсь мірі, навіть фантастичну історію. Зараз ви все зрозумієте, але спершу по порядку. Найперше, Білогорівка, ось цей східний район Білогорівка, Білогорівська промка, як її називають, вона, на жаль, під ворогом. Зараз їхні систематичні щоденні великі атаки за допомогою, в тому числі застосуванням бронетехніки, дають результат. На жаль, росіяни тут просуваються. І це повідомляє одразу низка наших військових про те, що північно-східний напрямок Білогорівки, Білогорівська промка, на жаль, є просування у противника. Тривають бої за Білогорівський крейдовий кар'єр. Ось цей кар'єр, ви можете побачити, його вже частина в сірій зоні, і це вкрай погана історія. Чому? Тому що це висота, яка дозволяє багато що і багато далеко бачити за ворогом. Тому взяття цієї висоти не можна в жодному випадку допустити. Звісно, що якщо збираємося далі перебувати, так би мовити, у Білогорівці. Але зараз об'єктивно за ось цей район на південному сході Білогорівки тривають надзвичайно інтенсивні бої. Хоча, звісно, що мені тут сказати, дуже легко в жодному випадку не допустити взяття цієї висоти окупантами. Ну, зрозуміло, що на місці, коли була історія продовж цього тижня, що на позиції наших військових, яких було в кількості 15 осіб, і вони утримували 8 позицій, тобто приблизно подвоє на позицію, а то й не повністю подвоє, рухалася ціла рота у російських окупантів. Ось такі тут обставини, дуже складні бої. І отже, фантастична історія, якою поділилася спільнота офіцер, боєць Алекс, він веде цей блог, він пише, я зацитую просто, це не мої слова, я не маю можливості перевірити цю історію, але я цитую його, і ну, в мене є довіра до цього пабліку. Отже, невтішна історія з Білогорівки, пише він, яка мала місце вчора в районі промки. Це виходить позавчора, фактично, що була ця історія, тому що вчора опублікував Алекс цю власну історію. В першій половині дня незрозуміло звідки на одну із позицій у районі промки зайшов підрозділ противника у складі відділення. Чи то підкоп? Ну, ми вже знаємо, що росіяни це вміють, і підкопатися, і по трубах залізти через багнюк, як вони це робили в Авдіївці. Тому щось схоже і тут в Білогорівці сталося. Чи то підкоп, чи ще щось? Невідомо, пише Алекс. Контакт із противником був на відстані 5-10 метрів. Все це відбувалося під завалами, тому з дрона відразу не було видно всієї картини поля бою. Внаслідок бою живим залишився один наш воїн на цій позиції, котрий зі сльозами на очах після смертей усіх своїх побратимів почав викликати вогонь на себе нашої української гаубиці М777. Тобто людина вже готова була попрощатися з життям тільки, щоб ліквідувати ворогів, які зайшли з тилу на їхні позиції. Але найбільш дивовижно, що вогневої підтримки не було, тому що немає снарядів. Внаслідок бою було втрачено позицію у цьому районі промки. Фактично зараз вся ця Білогорівська промка в сірій зоні або зайнята ворогом. Боєць, який викликав вогонь на себе, незрозуміло, яким чином, пише офіцер, залишився живим.
300-й, тобто поранений. Це важка історія. У мене немає насправді можливості підтвердити її. Я лише є ретранслятором цієї історії, але те, що у нас зараз брак боєприпасів просто страшенний, це зовсім не таємниця.